Маємо вже офіційну інформацію від речника східного угруповання військ про те, що мають сили оборони України певні успіхи на Бахмутському напрямку. Менше з тим, як би ви зараз прокоментували все те, що відбувається в Бахмуті і поблизу Бахмута? Йдуть дуже важкі бої в місті. Ворог просто знищує з лиця землі все живе в місті Бахмуті. Бахмут перетворений фактично в руїни. Там противник використовує комбіновану тактику вогневого валу, тобто таких постійних шквальних атак, бомбардувань, танкових ударів по зруйнованих вже будинках, там де зберігається позиція Збройних сил України. Там ситуація дуже складна, дуже важка. А на флангах за крайні тижні, коли противник виснажився дурними своїми атаками до Дня Побєдобєсія, щоб взяти Бахмут, і противник намагався перерізати шляхи постачання, зокрема на Часів Яр через Хромове і в бік Костянтинівки, то на флангах противник відкинутий. Ми дійсно просунулися достатньо далеко. Якщо раніше противник доходив впритул до села Іванівського, намагався перерізати трасу, то ми дійсно дуже далеко відсунули противника. Ми це знаємо навіть не з повідомлень речників, а своїми ногами мусимо постійно рухатися вперед. Противник намагається стабілізувати ситуацію, кидає туди офіцерів, намагається кидати підкріплення. Теж йдуть важкі бої, зараз противник активно використовує артилерію, але правдою є те, що на флангах ситуація стабілізована, про жодної загрози там оточенню українського гарнізону Бахмутського немає, перерізання шляхів. Тому тут ситуація, тут дійсно ініціатива перебуває в наших руках, і зараз ворог намагається стабілізувати ситуацію на флангах. Але в місті дуже тяжко. До речі, от попри успіхи зараз, які сили оборони мають на Бахмутському напрямку, чи вдається закріплюватися на тих територіях, з яких вдалося вигнати ворога? Та, звичайно, ми просуваємося вперед і одразу закріплюємося. Тому що після нашого просування вперед противник активно використовує мінометку, артилерію, веде артилерійський вогонь, підтягує важку бронетехніку, танки. Тому ми завжди мусимо закріпитися. Є ділянки, де ми впритул до противника закріплюємося. Але зараз якби ініціатива в наших руках. Посадки тут, де ще буквально вчора знаходився противник, засипані трупами противника. Моральний дух противника не є дуже високий, він виснажений. Тому, звісно, ми постійно рухаючись вперед, закріплюємося на нових позиціях, підтягуємося до нових позицій. Ми, наприклад, вже за той час, коли ми перебуваємо на тому фланзі, ми вже декілька разів вперед підсовувалися, і там по 700 метрів, і по кілометру, і зараз знов вперед висунулися. Тобто тут, в цьому напрямку, ми і рухаємося вперед, і на ходу намагаємося будувати позиції, тому що поки що це там неглибокі окопи, лисячі нори, звичайні, без там якихось великих позицій немає. Ну, їх і бути не може, тому що ми не плануємо зупинятися на цих рубежах, ми плануємо рухатися далі вперед. А яка зараз ситуація навколо Хромового? Тому що якщо дивитися на мапу від аналітиків Deep State, то от більше таких просувань в бік Кліщівки. От щодо Хромового, то там навпаки останніми днями росіяни просувалися. Що ви можете нам розповісти? Ми знаходимося якраз на тому напрямку, де ми просуваємося, на південному фланзі. Трошки раніше перебували на північному фланзі. Там йдуть дуже важкі зустрічні бої. Треба розуміти, що кожного разу, коли ми атакуємо, противник намагається контратакувати. Кожного разу, коли противник атакує, ми намагаємося контратакувати. Там йде дуже важка боротьба за дорогу, за вигин дороги, який через Хромове з Бахмута йде на Часів Яр. Відповідно, то ми вибиваємо противника, він втікає звідти, і ми його піджимаємо, то противник намагається назад повернути позиції, щоб тримати ту дорогу під вогневим контролем, бо противник наївно думає, що це наша ключова дорога постачання, хоча насправді так не є. Більше того, нарешті повисихали тут всі ці ґрунти, тому що ще тижня-два назад було дуже важко, бо були дощі, окопи були заліті водою, рухатися для техніки було неможливо, тільки техніка гусенична могла рухатися, то зараз ці вже польові дороги попідсихали, тобто з постачанням немає проблем, але там ситуація дуже динамічна, тут немає статичної ситуації, тут немає, так як на інших ділянках фронту, де фронт стоїть, і дві сторони там
перестрілюється артилерійсько. Тут фронт дуже динамічний, рухається постійні наші атаки, контратаки противника. Противник намагається теж огризатися на південному фланзі. Ну, на жаль, чи на щастя, точніше, в нього нічого не виходить, він несе втрати, маємо багато знищених ворогів, є вороги, які захоплені в полон, є достатньо цінні кадри російських окупантів, захоплені в полон. Тобто на нашій ділянці флангу їхні атаки поки що безрезультативні. А на північній, де ви кажете, в районі Хромова, там ситуація дуже динамічна. Там буває так, що ситуація міняється декілька разів на добу. До речі, ваші побратими із 3-ї штурмової окремої бригади повідомляють у своєму телеграм-каналі, що провели наступальні дії на західних околицях Бахмута і створили плацдарм для подальшого контрнаступу. Ширина смуги прориву склала 2000 метрів, а глибина 700 метрів. Наскільки поява на полі бою плацдарму зараз почне змінювати ситуацію? Ну, очевидно, що коли йдеться про саме місто Бахмут, то дуже важливо розширювати плацдарм присутності Збройних сил України, сил оборони, тому що чим меншу ділянку міста ми займаємо, тим більш щільний артилерійський вогонь може вести противник. Те, що ми зараз відсовуємо противника на флангах і опануємо панівні висоти навколо міста, створює сприятливі умови, що противник в місті опиняється в вогневому капкані. Те, що ми в місті розширюємо сферу нашого впливу, сприяє тому, що менша інтенсивність артилерійського вогню. Тому, звичайно, тут неможливо утримати Бахмут, знаходячись в глухій обороні. Тому у нас тут постійно динамічна, позиційна, активна оборона. Вона передбачає постійні контрнаступальні удари, дії, випади в бік ворога. Бо тільки так можливо тут втриматися. Якщо ти будеш перебувати на одному, противник дуже швидко тебе знищить ударами авіації, важкої артилерії, танків.